Зранку 19 жовтня мешканці будинку 188, що на вулиці Богомаза, побачили. На дитячому майданчику невідомі розпочали демонтажні роботи. Вкрай обурені мешканці багатоповерхівки вийшли на вулицю розбиратися. Дивіться, вони все убрали. Це сьогодні, отут ми як вийшли, ну, о 9 годині, отут сиділи куча чоловіків, вон уже бачите, вон часть горки, от вони вже зламали, як би, лопати, все остальне, це як ви приїхали, ну, і другий, да, канал, так вони зараз перемістилися отуди, розравнювати, ну, типа вони там будуть другий майданчик робити. Але нам це не підходить. Там дорога, там маленький участок, там під окнами, там ну ніде. Олена Осіння розповідає, місцеві самотужки доглядають за дитячим майданчиком, слідкують за порядком. Ввечері тут зазвичай збираються батьки із дітьми з 10 під'їздів будинку. Приходять із приватного сектору. Ми тут робили, ми тут пісок завезли літом, ми все прибирали, а воно вже продано. Мабуть, будуть стоянки далі продовжувати. Тут стоянка, там стоянка, тут нам навіть не можуть сказати, що що взагалі у нас буде. Ми навіть не знаємо. А навіщо нам щось тут, якщо хоч один у нас такий куточок. Маленький, де діти гуляють, де виходять люди, вечором навіть наші старенькі так виходять, навіть посидити на лавочці. Ввечері чоловік 20-30 гуляє, дітей різного віку, там від одного року там ще й менше, ті, що починають ходити, да, до підлітків, які потім, коли вже мами виходять з дітворою, приходять вже підлітки тут сидять. Люди були вкрай здивовані, коли дізналися, що територія біля будинку, на якій розташований дитячий майданчик, вже приватна власність. Представник нового господаря ділянки приїхав із робочими встановлювати паркан. Я є довіреною особою та представником фізичної особи Левченка Сергія Леонідовича, який з 6 жовтня 2023 року придбав цю земельну ділянку на праві приватної власності і договору куплі-продажу. І після цього доручив мені встановити паркан, огородження цієї земельної ділянки. Тут не планується стоянка. Поки в планах немає стоянки, це просто приватна земля. І що з цим далі ми будемо робити, ми поки ще не вирішили. Мешканців будинку розлютило, що ніхто їх не попередив, не пояснив, чому в них відбирають улюблений майданчик для дітей та дорослих, який облаштували власними силами. Україна освободить, а не строїть всякую звините за враження, сил нету. Нету сил. Місцеві розповідають, є ще один майданчик у дворі, проте він в затінку, тож темний. А тут чи не єдина територія, яка радує мешканців світлом і теплом. Лідія Сорокіна мешкає в будинку з 84-го року. У неї троє дітей, онуки та правнучка. Син захищає Україну. На цьому майданчику, як бабуся, жінка буває часто. Вони добилися з цієї сторони, щоб зробити площадку для діток, щоб сонячна сторона, щоб дітки могли з бабушками сидіти тут. Ми, бабушки, сидимо тут з дітками. Сонячна сторона, тепло. А там холодно, там невозможно, там садик расположен как раз. Там дорога и садик, и все. А здесь солнечная сторона, детям гулять хоть как-то. А что ж там поставят? Опять же там теневая сторона, опять же там толку никакого. Как это так взять, продать землю и не сообщить жителям ничего? Ми що, пустое місце, або що? За словами представника власника земельної ділянки, перенос дитячого майданчика узгодили з мешканцями будинку. Після того, як відбулася купля-продаж, я зустрівся з председателем цього будинку, і він зібрав ініціативну групу. Цього понеділка разом з мамами, у яких є діти, які користуються цим дитячим майданчиком, ми вирішили та обрали територію, куди перенести цей дитячий майданчик. Абсолютно все буде збережено, навіть оці колеса, які вкопані, частину з них, на яких вони там сидять, вони попросили перенести, навіть частину цих колес я перенесу туди і встановлю їх на новому місці. Натомість мешканці, які вказують невдоволення, кажуть, їм невідомо, з ким погоджено перенесення дитячого майданчика, та й бачити паркан за 15 метрів від будинку вони не бажають. Андрій Міщенко, який представився управителем будинку, розповідає, як все було. До мене звернулася підрядна організація, показала документи про те, що ділянка ця приватизована. Тобто вони тут будуть ставити паркан. Це приватна територія. Як вона приватизована, ну це ж мені невідомо. Вони прийшли і кажуть, ми тут будемо ставити паркан. Тут знаходиться, на цій ділянці знаходиться дитячий майданчик. От, давайте ми його перенесемо куди, ну, куди-небудь. Тобто я звернувся до мешканців, які користуються мамочки на цьому майданчику. Ну і ми з ними ходили, вибирали. Але інші мешканці от зараз проти того, щоб переносили. Коли
переносиш якісь споруди, то одні мешканці за, інші проти. От бачите, зараз таке непорозуміння. Ми будемо писати листа на ім'я мера про те, щоб не переносили цей майданчик. Мешканці будинку звернулися до юриста та написали звернення до міськради. Люди також намагаються дізнатися, хто депутат по їхньому округу. Зараз не стройте, треба думати. Не стройте. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.